вас, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і зараз про головне. Резонансне ДТП в Миколаєві. Внаслідок зіткнення загинув військовослужбовець. Він працював в повний рост, ребят витаскував все время, как бы. А здесь, ну я не знаю, так вийшло. Їхав і попав в аварію. Під прицілом журналістів – нелегальні сміттєперевізники. Про експеримент кореспондентів та громадських активістів дивіться у випуску. Свято на селі. Радіють і батьки, і діти. На Березанщині запрацював новий дошкільний заклад. Я знаю, що діти рядом, що вони за ними дивляться, що я на роботу йду спокійною душою. І розпочинаємо наш випуск із останніх подій на сході країни. Військові повідомили ОБСЄ про точки у бойовиків. Українська сторона спільного центру з координації з контролю за припиненням вогню повідомила місії ОБСЄ про переховування точок у Донецькій області. Про це повідомив прес-офіцер української сторони спільного центру з координації з контролю Руслан Семенюк. Так, увагу представників міжнародної організації було привернуто до чергових фактів прихованого розміщення важкого озброєння на територіях окремих районів Донецької області. Зокрема, були наведені факти переховування у визначених районах пускових установок тактичних ракетних комплексів «Точка-У». Представникам СММ ОБСЄ було передано також інші факти щодо невідведеного проросійськими бойовиками важкого озброєння. Порушення бойовиками Мінських угод не припиняються. Українська сторона спільного центру з координації з контролю була б дуже вдячна СММ ОБСЄ за об'єктивну оцінку цієї інформації, підкреслив керівник української сторони спільного центру з координації з контролю генерал-майор Андрій Таран. І продовжуємо наш випуск новинами з Миколаївщини. Внаслідок жахливої аварії загинув заступник командира 1-го батальйону 79-ї аеромобільної бригади Артур Кошапов. Йому було 29. Військовослужбовець побував у гарячих точках на сході нашої країни. Друзі та товариші по службі й досі не ймуть віри в те, що сталося. 29-річний Артур Кошапов був відданий присязі. З березня минулого року служив під Чонгаром, потім Слов'янськ, Дьякове, Донецький аеропорт, Дебальцеве. І кожного разу після важких боїв з терористами виходив живим із бою. Сражався во всіх боях, як я його пам'ятаю, везде працював кило. Він і виводив, і заводив, і підвозив боєприпаси, підвозив продукти. Він працював в повний рост. Ребят вытаскивал все время, как бы. А здесь, ну я не знаю, так получилось. Ехал и попал в аварию. За два дні до трагедії десантник повернувся з зони АТО. У родині бійця сталося лихо. Померла 8-місячна донька. Чоловік поспішав додому та не доїхав. Трагічні події розгорнулися на цій ділянці автодороги. Саме водії та співробітники Державтоінспекції кажуть, що це аварійно-небезпечна ділянка дороги. Він просто переді мною різко вискочив на встречну полосу. У мене не було навіть секунди на те, щоб відреагувати. Я, звісно, намагався нажати, але просто одразу ж відбувся удар. Свідки ДТП не на камеру розповідають, що начебто загиблий майор намагався об'їхати велосипедиста. Не впорався з керуванням та зіткнувся з вантажівкою. Удар був настільки потужним, що водія виконало з крісла. Отримані травми виявилися несумісними з життям. По даному факту тривають першочергові слідчі дії, в результаті яких буде встановлено остаточні причини скоєння цієї дорожньо-транспортної пригоди. Зранку в Капличці на території військової частини відбудеться прощання загиблим майором. Перейшовши всі жахіття війни, останній спочинок військовослужбовець знайшов на рідній землі. Наталя Приходько, Сергій Ромаков, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС України у Миколаївській області відбулися змагання на найкраще підготовлений караул. До участі були допущені рятувальники, що стали переможцями у своїх підрозділах. Перший етап проводився протягом квітня. Рятувальники боролись за право представляти свою частину на обласних змаганнях. У першій підгрупі брали участь 13 команд Миколаївського гарнізону. До програми змагань було включено виконання трьох контрольних вправ.
З першої спроби рятувальники повинні були продемонструвати комбінований підйом у вікно 4-го поверху навчальної вежі, одягання теплозахисного костюму та подачу пінного ствола. Оперативне розгортання від автоцистерни з подачею двох стволів з 3-го та 4-го поверхів навчальної вежі. У підсумку перше місце посіли рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення. З невеликим відривом другими стали вогнеборці 4-ї державної пожежно-рятувальної частини по охороні Ленінського району Миколаєва. Третє місце виборола команда 1-ї державної пожежно-рятувальної частини по охороні Центрального району обласного центру. Олена Міщенко, ТНН. Проблема вивезення сміття несумлінними перевізниками досить актуальна. Громадські активісти роблять все можливе, аби вивести на чисту воду таких порушників. Наша знімальна група працювала під прикриттям. Перевіримо на якість та совість послуги вивозу сміття. Чи доїде воно до фіксованого місця звалища або залишиться десь по дорозі. Машину замовили напередодні, виторгували за 300 гривень. Небагато будівельного сміття та трохи побутового, хоча власник запросив 350 гривень. По приїзду дуже обурився, побачивши купу, та витягнув з нас свої законні 350 гривень. Мене замаскували під працюючу студентку, яка і замовила послугу вивозу сміття. Оператор разом з громадськими активістами сховались у сусідній будівлі, аби вести оперативну зйомку. Я б двох хлопців би взяв, швидше би. В мішку зі сміттям був захований датчик, аби відслідкувати дорогу машини. Трохи покружлявши містом, водій вирушив за його межі. Сам же датчик разом з відходами викинув відразу у найближчий сміттєвий бак. За словами водія, все, що залишилось, вивантажив на території майбутньої церкви. Каміння, цегли, плитка та інше будівельне сміття – бюджетне формування фундаменту майбутньої будівлі. Коментувати свої дії на камеру відмовився. Ну я не хочу, я так уже в этом інтернеті там звезда, вже куди не при. Мене вже в кар'єру не пускають, ёлки зелёные, потому що от із-за этой беды. Так ми тебе пропустимо. Да? Ну, послушай меня, для того, щоб ми закончили роботу, понимаешь, ми ж нормально з тобою, хоча ти висипав, ну, непонятно куди нужно. Там найти можна. На подсипку я там висипав, ну, людям. Працівники новобудови, яка, до речі, стоїть посеред поля, стверджують, що це буде житловий будинок. Всі документи та дозволи мають, але вдома. Відреагували на нас досить неоднозначно. Їжджайте звідси, що ви настроєння людям приїхали? Ви язиком працюєте, я не лопатою працюю. Пожалуйста, не треба на мене кричати. Юля, станьте з мікрофоном на нас, станьте машини роботи. Я стою на границі. Сміття приймають вперше, кажуть, і востаннє. Власниця телефоном роз'яснила, що ці земельні ділянки належать колишнім військовим. Активісти намагаються внести деякі зміни до законопроєктів, які регулюють штрафи за несанкціонований вивіз сміття. На сьогоднішній день максимальний штраф становить 1400 гривень. Повисить штрафи до високого рівня для того, щоб людям було зрозуміло, що за несанкціоновані дії, які влекуть за собою великі потери с экологической точки зрения региона, да, они должны быть, по крайней мере, восстановлены не из городского бюджета, а за счет тех средств, которые будут изначально пополнять бюджет за счет этих штрафов высоких, там, в пределах там, 6-8 тысяч гривен за куб. Юлія Анісімова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Наукові досягнення завідувача кафедри фундаментально-природничих наук Міжнародного технологічного університету Миколаївська політехніка Віктора Крутікова відзначила королева Великобританії Єлизавета ІІ. Ім'я шановного професора увійшло до світової зали слави 100 найвидатніших фізиків і математиків сучасності під номером 52. Минулого тижня з Міжнародного біографічного центру в Кембриджі в Миколаївський університет для професора Крутікова надіслали пам'ятну нагороду «Діамант да Вінчі». І продовжуємо наш випуск новинами в Миколаєві. Перепрошую, новинами в Україні також. ЗНО з української мови і літератури відбулося успішно. На цьому наголосив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук.
За даними Українського центру оцінювання якості освіти, для участі у ЗНО з української мови і літератури, яке відбулося 24 квітня 2015 року, зареєструвалося 288 тисяч абітурієнтів, а прийшли на тестування 275 тисяч. Директор Українського центру оцінювання якості освіти повідомив, що всі роботи абітурієнтів перевірені, розпізнані та ідентифіковані. За висновками Українського центру оцінювання якості освіти, освітні заклади, які мають гучні назви, не забезпечують належний рівень знань. Зокрема, у спеціалізованих школах 6,7% випускників показало початковий рівень знань з української мови і літератури, у колегіумах 7,5%, в гімназіях 4,9% випускників. Для 15 сімей у селі Даниловка Березанського району – свято. Тут відкрили повноцінний дитячий садок при загальноосвітній школі. Досі функціонував лише тригодинний дошкільний заклад. Дитячий садок тут закрили ще у 1995 році. І от нарешті батьки і малечі дочекалися відкриття повноцінного дошкільного закладу із 9-годинним режимом роботи. Катерина раніше весь час шукала, з ким залишити донечку, адже працює вчителем. Зараз цю проблему вирішено. Для мене це що діти, я знаю, що діти рядом, що вони за ними дивляться, що я на роботу йду спокійною душою, що за ними є присмотр. Юлія додає, що її діти ходять у дитячий садок із задоволенням. Нужен, во-первых, для моїх дітей, щоб вони вчилися, знання, ну, які-то добували. И все, ну что, все было хорошо. Они утром только встают и бегом одеваются, и бегом надо в садик, потому что это самое главное для них в садик. Потому что они любят своих воспитателей, Татьяну Викторовну, Віту Сергеевну. У дитячому закладі зроблено косметичний ремонт. Працюватиме окрема кухня, є спальня, гральня та вбиральня. Також відкриття ДНЗ дало жителям села нові робочі місця. Створено 7 робочих місць. Тобто жінки, жителі села Данилівка, які мають освіту і бажають робити, вони прийняті на роботу. І я думаю, що вони задоволені цим. Завідувач дитячого садочку розповіла, що на ремонт меблі пішло більше 38 тисяч гривень. Особливою гордістю є окремий дитячий майданчик. Якщо влітку почнуться ми і кухню доробимо, будемо розширяти, по мірі можливості будемо розширятися. Ну, в планах у нас ще багато чого. Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини, Миколаївщини. 15 травня щорічно відзначається Міжнародний день сім'ї. Саме до цього свята було приурочено фінал обласного фотоконкурсу «Усиновлені серцем». Нагородження переможців відбулось у художньому музеї імені Верещагіна. У фотоконкурсі брали участь дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї та сім'ї усиновлювачів Миколаївської області. 13 найкращих робіт організатори поділили на дві номінації – «Історії успіху» та «Щасливі кожної миті». Фотографія «Завжди разом» принесла перемогу сім'ї Ткачишиних. Батьки виховують 9 дітей, з них 7 дітей прийомних. Завжди в серці було бажання допомагати. И это, наверное, ключ, это наше кредо по жизни, когда хочется быть полезными, особенно для тех, кому хуже, чем нам. Мы решили взять или братика, или сестричку, это вот Настена у нас меньшая биологическая девочка, да, ей было очень скучно, потому что со старшими ей неинтересно было, им было неинтересно. Мы решили, возьмем братика или сестричку. В итоге взяли одного братика, Ромочку первого, да, потом и сестричка появилась. Виховувати дітей – робота складна та відповідальна. Проте багатодітні родини, які мають прийомних дітей, говорять, що треба не виховувати малечу, а давати їй можливість наслідувати своїх батьків. У нас ще є маленька Сонечка, вона от побідительниця конкурсу, верхня ліва фотографія на цьому стенді. Ей было 2 года, когда мы ее взяли. Вы знаете, вот она во всем копировала папу и маму. Берет эту швабру, которая в 2 раза больше, чем она сама, и этой шваброй полы моет на кухне и говорит, я как мама. Сім'я Фіщуків із Арбузинського району також стверджує, що діти наповнюють їхній дім радістю та затишком. Дитячий будинок сімейного типу існує вже 2 роки. У цій сім'ї виховуються 8 дітей, 2 з яких усиновлені.
сім'я дуже творча. Займаються фольклором, на духовим інструментах грають, рибалкою, хобі у них є рибалка, цей теніс, футбол у них, всесторонньо розвиті дітки у нас. Присутність малечі на фотовиставці наштовхнула на спогади і представників миколаївської влади. Вона гладила мені по голові, говорить, хоч і лисенький, все одно ти для мене маленький. І я став, мабуть, взрослим з того моменту, коли з життя вийшов мій батько. Нагадаємо, що в Миколаївській області активне створення прийомних сімей та дитячих будинків почалося із 2006 року. Метою фотоконкурсу «Усиновлені серцем» є привернення уваги до дітей, які залишилися без батьківського піклування, а також популяризації сімейних цінностей. Здорово, що ми сьогодні зібралися, що ми віддаємо должне дітям, віддаємо должне матерям, віддаємо должне сім'ї. Сім'я – це то, откуда ми вийшли, то це то, чим ми повинні дорожити. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Три миколаївські музеї 16 травня працюватимуть до пізнього вечора. Тут триватиме ніч у музеї. До Міжнародного дня музеїв миколаївці запрошують переглянути експозиції у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Комплекс «Старофлотські казарми» відкриє свої двері для театралізованої розповіді, проведе квест та психоделічний флюро-арт. А ніч у музеї суднобудування і флоту відбудеться під лозунгом «На хвилях надії і сподівання». Тут відроджується традиція народних концертів в будинку головного командира Чорноморського флоту. Опісля наглядачів чекає концерти духових оркестрів, після якого перед миколаївцями постануть живі скульптури театру «Стук». У всіх трьох музеях проводитимуться майстер-класи майстрів народного мистецтва. І про основні події зі світу нових технологій. Глава компанії Facebook Марк Цукерберг запевнив, що з часом це питання може бути розглянутим. А саме те, що він відповів юзерам щодо відкриття українського офісу Facebook. Глава Facebook Марк Цукерберг пообіцяв з часом розглянути питання щодо можливості відкриття представництва Facebook в Україні. Про це він заявив під час онлайн-сесії запитань та відповідей, яке розпочалося саме із запитання українців, повідомляє видання відео. Модератор зустрічі повідомив, що найпопулярнішим запитанням щодо несправедливого блокування сторінок та дописів у соцмережі, яке набрало 45 тисяч лайків, було саме про Україну і поставив його користувачам Георгій із Ізраїля. Цукерберг прокоментував, що дійсно було кілька дописів, які вони вирішили видалити за порушення правил, які забороняють використання мови ненависті проти іншої національності. На жаль, є кілька дописів, які порушили це правило. Люди поскаржились, і ми, переглянувши ці дописи, визначили, що деякі з цих дописів містили образливу лексику щодо деяких росіян, і ми їх зняли, пояснив глава Фейсбуку. Крім того, він запевнив, що у Росії не існує адміністрації Фейсбук, яка б модерувала український сегмент мережі. Звучало також питання, чи дописи, зроблені українцями, модеруються росіянами в час, коли між Україною та Росією триває конфлікт. Це не відповідає дійсності, у нас немає такого російського офісу, запевнив Цукерберг та пояснив, що модерацію здійснюють працівники представництва компанії у Дубліні. Після цього Цукерберг відповів і на запитання президента України Петра Порошенка щодо можливості відкриття представництва Facebook в Україні. Він запевнив, що з часом таку можливість можуть розглянути, але пояснив, що доцільність лежить у площині розвитку компанії, зокрема розробки програмного забезпечення. І це були всі новини на цю хвилину. Я з вами прощаюся і на все добре.